В Одесі працює трохи більше 30 очних дитячих садочків. Їм дуже важко, тому що сніданок іноді ми готуємо о 4 ранку, але вони підлаштувались. Тобто садочки працюють, у зручному режимі. Ми наразі проводимо закупівлю генераторів для очних дитячих садків, для того, щоб діти могли спускатися у сховище під час повітряної тривоги, мати освітлення додаткове, коли його вимикають. І, до речі, те ж саме робимо для тих шкіл, які працюють насочно. Поки що ми попросили керівників закладів освіти, щоб уроки завершувались не пізніше, ніж о 16:00.